Доброго ранку, шановні телеглядачі. 7:30 на годинку, тож свою роботу розпочинають телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. Вітаю. У центрі міста тимчасово відключене опалення у будинках. Причина – усунення дефекту на теплопроводі на розі вулиць Корабелів та Радісної. Дефект виявили через збільшення підпитки тепломережі на цій ділянці в кілька разів. Бригади Миколаївської ТЕЦ та аварійної служби розпочали ліквідацію дефекту на трубопроводі в тепловій камері о 9 ранку. Розвернуло на переході трубопровід. Йде відкачування води. Відповідно, готуємось до усунення дефекту, до зневоднення. І потім будемо заварювати. Слава Богу, що обійшлось, що дефект по шву зварювання. Думаю, що не так багато часу займе його усунення. Не так багато часу займе його усунення. Причина аварії – зношені мережі теплопостачання. На жаль, наші мережі достатньо зношені. Хоча всі гідравлічні випробування, всі профілактичні заходи з підготовки до опалювального сезону, всі були виконані в повному обсязі. Але, на жаль, передбачити подібне ми не могли. Світлана Федорчук мешкає неподалік. Розповідає, вже о 10 ранку батареї були ледь теплі. А через дві години буквально дуже холодно стало. Моментально холодно страшно. На вулиці тепліше, чесно. Зараз ось дитину із садка забрала. Йдемо додому і будемо одягнені. І спати одягнені будемо, бо коли відремонтують – невідомо. І дуже холодно. Тепловики обіцяють усунути дефект до ранку. Приблизно це буде до 9 утра. Приблизно це буде до 9 години ранку. І це Заводський та Центральний район. Це Макарова, Московська, тут район старого залізничного вокзалу, частина проспекту Центрального, Шнейрсона і тому подібне. В будь-якому випадку споживачам за цей час не буде нараховуватись плата за опалення. Катерина Лисюк, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора було проведено другий повторний аукціон з продажу цілісного майнового комплексу приватного акціонерного товариства «Миколаївський суднобудівний завод «Океан». Власником підприємства стало Миколаївське товариство з обмеженою відповідальністю «Торговий дім Анона», яке запропонувало ціну вищу, ніж інший претендент – 122 мільйони 195 тисяч гривень. Участь в аукціоні взяли два претенденти. В результаті торгів з можливістю зниження початкової вартості оголошена сума з 1 мільярда 163 мільйонів була покроково знижена до 93 мільйонів, після чого учасники аукціону почали змагання. Остаточна сума склала 122 мільйони 195 тисяч гривень. Покупець – ТОВ «Торговий дім Аннона». Його директор Ігор Волошин з 2016 року очолював раду кредиторів заводу «Океан». Завод «Океан» буде будувати кораблі. Як би хто не хотів знищити українське суднобудування, як би хто не хотів би, щоб Україна не відродила славу виробничу, саме кораблебудування, їм нічого не вдасться. Призначений судом ліквідатор підприємства Ірина Сербін подякувала працівникам заводу і нагадала, що наступний етап її роботи не менш важливий. Йдеться про організацію процесу з повернення заводчанам боргів із зарплати. Далі нас чекає жах, ще більша війна, ніж була до цього, але я впевнена, що дорогу осіліть ідучі, і ми будемо йти вперед, рухатися вперед. Я дуже вдячна саме вам, тому що в найскладніші моменти судів в апеляції, тих моментів, коли, ви ж розумієте, що мені так само, як людині, яка відповідальна за весь процес, і погрожують і фізично, і морально, і всіляко. Сума боргів із зарплати океанівцям – близько 90 мільйонів гривень. Наталії Гавриловій, яка працювала помічником начальника технічного відділу заводу, недоплатили 80 тисяч гривень. Ми їх не вкрали, ми не десь їх не просили, ми їх заробили. І ми їх дуже довго чекали, сподівалися, і вже так і молилися. І де ми тільки не бували, скільки у нас тут церков у Миколаїві, ми ходили у кожну церкву і молилися, щоб нам ці гроші якось повернули. Ліквідатор ПАТ «Миколаївський суднобудівний завод «Океан» Ірина Сербін напередодні аукціону повідомляла про можливість провокації з метою зірвати торги. Тому поблизу підприємства чергували співробітники поліції та рятувальники. Жодних ексцесів не сталося. Федір Бондар, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Ми побачимось вже о 8:00. Залишайтесь з нами, я передаю слово у студію «Нового дня».